У день великого поєдинку у Палаці спорту «Будівельник» аншлаг. Головний поєдинок «Хурцит» за Тойгонбаєв розпочався близько 10-ї години вечора. Обидва боксери готувалися до цього змагання, як до найголовнішого у житті. За словами спортсменів, поєдинок мав би визначити, хто сильніший. Однак і Тойгонбаєв, і Хурцит не чекали саме такого повороту подій. Куванич Тойгонбаєв вважає, що він не заслужив на поразку в цьому поєдинку. Бій треба було продовжувати. Просто не знаю, чому сняли. Из-за рассечения, вроде бы там чуть-чуть только, небольшое рассечение, мог бы продолжить по решению судей, я так и не понял. Публіка теж кардинально не погодилася з рішенням лікаря, який зупинив бій. Глядачам дуже сподобався новачок із Узбекистану. Промоутер Тойгонбаєва Шухрат Хайдаров також не згоден із вироком судів. За його словами, зустріч потрібно було продовжити. Незважаючи на пропущені удари, Куванич не програв би цей бій. Бой був дуже цікавий, напряжений, всі бачили те, що... Бой дійсно... Я вважаю, що треба було просто продовжити, і він, Куванич... Как сказать, он больше много принимал на себя то, что он в клинч когда входил. А в общем, если так смотреть, я просто по акцентированным ударам, я бы не сказал, что он проиграл этот бой. Згідно із записками суддів, Автанділ Хурцит забув попереду, на думку двох арбітрів, і один суддя зафіксував нічию. Я хотів все раунди відпрацювати, ну, вийшло так. Я доволен моєю роботою. Рішення суддів журналістам прокоментував генеральний директор компанії «Братів Кличків» Олександр Красюк. Він зазначив, є правила WBA, за якими, якщо один боксер отримав розсічення в ході бою від навмисного удара головою іншим боксером, тоді пораненому не оголосять поразку. Буде або нічия, або його перемога. У цьому випадку Куванич отримав розсічення під час свого навмисного удару головою, за який рефері зняв з нього одне очко. Когда доктор принял решение о том, что бой необходимо остановить, нужно было идти не к судейским запискам и считать, какой счет был судейских записок, а объявлять технический нокаут и победу боксера, у которого нет рассечения. В данном случае это был Автанділ Хурцит. Сьогодні він поки що посідає четверту позицію у світовому рейтингу. Ситуація може змінитися після засідання рейтингового комітету. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, Віка, новини.